Благодійний фонд об'єднання світових культур завжди радий новим знайомствам, новим друзям, волонтерам, партнерам та спонсорам. 19-й рік приніс дуже багато нових знайомств. Особливо цінно, коли люди звертаються з самостійними благодійними ініціативами. Серед таких – компанія InBoard – це виробник інтерактивного обладнання. Представник цієї компанії звернулася до благодійного фонду об'єднання світових культур з пропозицією допомогти підопічним нашого фонду. Після перемовин ми визначилися, що найнеобхіднішою буде допомога для авдіївських шкіл. Тому на початок навчального року благодійний фонд об'єднання світових культур передав від компанії InBoard дві інтерактивні дошки для школи номер 6 та школи номер 7. Раді вітати у Авдіївській загальноосвітній школі номер 6 міста Авдіївка Донецької області. І учні, вчителі, батьки, адміністрація школи дуже вдячні компанії InBoard, яка сьогодні нам предоставляє таку можливість працювати з інтерактивною дошкою. На уроках хімії, фізики, інформатики – це дошка, з якою потрібно зараз працювати, дивлячись на те, який зараз час, так і дуже розвинуті у нас діти, дуже цікаві матеріали можна давати. Тому дякуємо за цей подарунок якраз до початку навчального року. Змінюється час, змінюється покоління. Завжди кажу, не вчіть дітей, як вчили нас, бо вони народились в інший час. З минулого року ми почали працювати за новою програмою, новою українською школою. Але крім бажання, є ще інша сторона – це матеріальне забезпечення школи. Забезпечення технічне, тому ми дуже вдячні компанії InBoard за те, що вони нам зробили такий чудовий подарунок. Подарували інтерактивну дошку. Діти тепер не будуть обділені нашій учні школи. У них буде змога самим приймати участь і використовувати інтерактивну дошку.